Декілька акцентів, які я не сказав по мові, це спільна позиція зараз уряду та місцевих органів самоврядування. І наші думки збігаються в цьому напрямку. Ми дуже активно спілкуємося і підтримуємо ідею децентралізації влади, в тому числі в питаннях молоді та спорту. Ми будемо покладати більше повноважень на наші регіональні представництва, які є при обладміністрації і при мерії. Також я хочу сказати, що ми відчуваємо сили в тому, що ми підвищимо престиж бути спортсменом та тренером, що дуже важливо. А також ми піднімемо процент займаючихся людей спортом за рахунок того, що ми зараз відслідковуємо навіть невеличкі ініціативи, низові ініціативи, я би їх так назвав, в вигляді тих самих марафонів, стріт-воркаута, брейк-данса та інших. Тобто ми звертаємо увагу на весь спектр спорту. Як на спорт вищих досягнень, так і на масовий спорт. І також ми покриваємо, зараз вже покриваємо низові ініціативи, які раніше зовсім не покривались державою, а навіть заважали державні чиновники для проведення масових спортивних заходів. Це популяризація спорту, це здоров'я нації, це для нас є пріоритет. І я хочу сказати, що дуже приємно, коли позиція уряду та місцевих органів самоврядування по цих питаннях співпадає. Ми знайшли повне порозуміння по цих питаннях. Дякую.